16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Свято заснували в 1994 році на пропозицію Укртелерадіокомпанії. Керівництво держави пропозицію підтримало, і 11 листопада президент підписав відповідний указ. Чому 16 листопада? Маю пояснення. Саме в цей день у 1924 році в Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. Святкують нині і фахівці зв'язку, телефонних та інтернет-мереж. На телебаченні ми в першу чергу вітаємо працівників за кадром, наших відеоінженерів, адже саме вони забезпечують і контролюють якісний сигнал. Але ініціативу святкування проявили радійники, тому сьогодні їм слово. 10-ту річницю роботи святкує нині Радіо Рокс. Журналісти 9-го каналу спитали у ведучих ранкового шоу «Come Together», в чому секрет довголіття саме для радіо. Когда ты живешь эти три часа так же, как их живут остальные люди, до тех пор ты, может быть, не самый комфортный, но точно интересный собеседник. Значит, это может жить долго, потому что самое страшное в этом деле – скука. Понятно, что мы все фоновые, что радио – это история для когда нечего делать, но все-таки пробки на дорогу, на работу, с работы. Если я попадаю в какой-то резонанс с людьми, которые слушают Рокс, пользуюсь теми же самыми кусками из книжек, теми же самыми фрагментами из фильмов. У меня те же самые примерно ностальгические воспоминания о поре советского периода, когда мы слушали западный рок. До тех пор я этим людям буду нужен, а они, я надеюсь, вернее, они мне точно нужны, я надеюсь, что я им буду нужен, хотя бы для того, чтобы они вспомнили себя молодого. Мне кажется, что каждая людина боится лишитися на самоте, боится быть самой. І радіо допомагає не залишатися на самоті. Тобі здається, що з тобою хтось є поруч, з тобою хтось говорить. Ну, і зрештою, люди відчувають самотність, радіо буде жити? Навіть люди будуть завжди відчувати самотність, тому що вони є самотні, насправді.